чому дітей настільки цікавить гра? Гра – це весело. Гра – це фан. У грі я дізнаюсь про нове. Я дитячий стоматолог, і тому гра займає важливе місце у комунікації між дитиною і лікарем. Нові діти – новий підхід, тому ми створили проєкт «Caries Monster Fighters». Ця програма для смартфонів та планшетів, яка у форматі гри робить візит дитини до стоматолога захоплюючим та мотивуючим. Як це працює? Після візиту лікар дарує картку з монстром дитині. Діти або батьки безкоштовно завантажують додаток «Caries Monster Fighters» на смартфон або планшет, сканують картку з унікальним QR-кодом, і після цього монстр оживає і з'являється там, де з ним захоче грати дитина. Наприклад, на дивані, столі або на плечі у тата. Монстрів 10, тому діти їх колекціонують і з нетерпінням чекають наступного візиту до стоматолога, щоб отримати нового монстра в свою колекцію. З монстрами можна грати, у кожного монстра своя суперсила. А ще з ними можна робити круті фото, і це дуже подобається дітям. Сучасні діти – це покоління альфа. Для них діджитал – це стиль життя. Тому для них особливо цікавий додаток з елементами доповненої реальності. У кожного монстра свій нікнейм і свій характер. Ніл – це супер! Мій улюблений Пеп – Ента, Ента, Ента. Цей додаток не має аналогів у світі, а кожен монстрик є прекрасним подарунком дитині після візиту до стоматолога. Тепер ми ходимо не просто до стоматолога, ми ходимо на полювання на монстрів. А ви готові стати мисливцями на каріозних монстрів? Monster Fighters! Caries Monster Fighters! Тоді приєднуйтесь!